хлопчик чи дівчинка, тато є завжди героєм. Він герой, коли ремонтує зламану іграшку. Герой, коли готує смачну вечерю. Герой, коли рятує від падіння з велосипедом. Але для тих дітей, батько яких воює, тато подвійний герой. І саме заради своїх дітей батько готовий до останньої хвилини стояти на захисті майбутнього. До слова запрошуємо Ростислава Ткача, учасника АТО. Доброго дня всім присутнім. Найперше хочу вас привітати з цим символічним святом Днем захисника Вітчизни. Завжди наш народ боровся за своє місце під сонцем, за те, що билася сусіди, ніколи не дивилися на нашу землю, яка полита кров'ю, ріками крові наших предків. Ще починаючи з 860 року, коли цар Аскольд з руськими воїнами взяв Константинополь і продовжували боротьбу його нащадки, Святослав Хоробрий, а потім козаки, які тримали в покорі все Чорне море. Після того наші предки, січові стрільці, а також воїни УПА, які боролися за нашу землю, за її радість, за спокій нашої землі. І тепер ті чоловіки і жінки, які зі зброєю в руках захищають сьогодні наш спокій і нашу державу. Я хочу подякувати їм найперше, згадати тих із них, хто загинув і ніколи не стане до строю. І також хочу згадати при цьому цих малих хлопчиків і дівчаток, які тут, які живуть на нашій землі, які виховуються патріотично, щоб вони знали, що за нами стануть вони і понесуть далі прапор України до її процвітання і перемоги. Слава Україні! Слава нації! Дякую!